панове, вітаю вас у нашому ефірі. Це проект «Політика.UA», де ми продовжуємо обговорювати найактуальніші події як для нашої країни, так і у всьому світі. З нами на зв'язку політолог Ярослав Макітра. Пане Ярославе, вітаю. Доброго дня. Пане Ярославе, розпочнемо з нашої країни-сусідки Білорусі, де тривають протести. Підприємства не припинили страйк. Лукашенко зустрівся з трудівниками. Він відвідав мінський завод колісних тягачів. І зустріли його там не дуже по-дружньому із криками «Йди!». На що він відповів: «Можете ще покричати, допоки ви мене не вб'єте, виборів інших не буде». Проте він пізніше заявив, що вибори все-таки можуть відбутися, але за певних умов. Зокрема, це внесення змін до Конституції, винесення цього питання на референдум. Ось, пане Ярославе, розтлумачте, будь ласка. Зрозуміло, що пан Лукашенко не жартує, не хизується, ніяких там немає інших варіантів, він не збирається йти. Чи можливо взагалі знайти такий варіант, аби він пішов, але не під тиском, а все-таки по-демократичному передав владу? Ну, допоки ще шанси, звичайно, залишаються, попри те, що, на жаль, вже є і перші жертви, так, і є багато побитих людей. Але, в принципі, Лукашенко ще відступити може, поки ще Білорусь повністю не палає, там, скажімо, не дай Бог, вогні і так далі. Але, знову ж таки, чи є бажання Лукашенка? Очевидно, що те, що зараз відбувається в Білорусі, воно стало, ну, таким шоком, несподіванкою не тільки там для нас, навіть, там, так, для світу, але для самого Лукашенка. Ну, здавалося б, опозиція зачищена, так, тобто вся ситуація під контролем. Начебто була більшість білорусів за нього, принаймні так це виглядало. Да? І очевидно, що зараз така непроста ситуація, йому не просто усвідомити те, що 26 років, будучи при владі, треба так ганебно піти. Тут є питання амбіції особистих. Тут вже людина стільки років обіймає посаду ключову в державі, там уже, ну, мислення, очевидно, воно не зовсім, скажімо так, логічно, і далеко не все прораховується наперед. Знаєте, є силові структури, є різні органи, вони доповідають, що ми все організуємо, ми все зробимо, все буде на місці. Тобто це не сам Лукашенко, це ціла команда людей. Звичайно, ніхто відходити просто так не хоче. А тут же ж, а де ж гарантії того, що будуть перевибори чи інший процес, ну і Лукашенко не опиниться, скажімо, там на нарах чи ще в якомусь варіанті, чи не буде змушений покинути країну. Такі гарантії ніхто не дати не може. Тому що фактично цей бунт, який навіть соціальний є, це навіть поки що важко назвати революцією. Ну, він не має лідера, він не має навіть тих, хто міг би дати йому гарантію. Ну, звичайно, він буде. Ну, Тихановська вже заявила, що вона готова стати загальнонаціональним лідером. Ну так, сама фраза, так, не казатися, а бить, так, готова. Так, ну, тобто вона мала бути вже по логіці тим лідером, принаймні для тої частини громадян, які протестують. А не, але ми зрозуміли, що зараз Тихановська в Литві, так, і робить деякі такі окремі заяви, які дуже часто не, скажімо так, не корелюються одна з одною. Тому тут, я думаю, Лукашенко буде намагатись до останнього в своєму розумінні втримати владу. І тільки тоді вже, коли жодного виходу не буде, можливо, будуть якісь компроміси. Очевидно, що зараз він не відчуває, що він повинен 100% домовлятися, він все ж таки розраховує, яким чином переламати ситуацію. Спроба поговорити з людьми вчорашня, так, приїзд там безпосередньо до тих, хто протестує. Ну, це сміливий вчинок, і це вчинок, який, очевидно, розраховує на те, щоб трішки, ну, змінити ситуацію, змінити інформаційне поле, взагалі настрій суспільства. Ярослава, на вашу думку, взагалі, які ризики, які шанси у Лукашенка повторити долю нашого екс-гаранта Віктора Януковича? Це перше питання. І взагалі він не розуміє, що в нього є все-таки, ну, такі ризики. Йому ніхто не може, як ви ж сказали, що його близьке оточення все-таки якось диктує йому варіанти розгортання подій. Ну, звичайно, що ризики того повторити долю, ну, Януковича зараз насправді дуже великі, що мається на увазі. Ну, повторюсь, вже є жертви, є зіткнення. Тобто, що далі буде продовження силового варіанту, ну, це може закінчитись дуже навіть трагічно. Допоки що білоруси, ну, ті, що протестують, так, вони здебільшого терплять, там рідко проявляють силу місцями десь буквально. А далі може ситуація розгорнутися, ну, по-різному. Чи може хтось підсказати? Ну, знаєте, якщо людина довела державу до такого, і ми маємо те, що ми зараз бачимо, то очевидно, це вже відповідь на ваше питання, що немає того, хто міг прорахувати, хто міг передбачити і скласти логічну протидію тому, що відбувається. Очевидно, що цей протест, він якийсь глибинний, це навіть не стільки політика там, ніхто ж не виступає проти там ладу, якого є в Білорусі, так, як ми чуємо по гаслах, там немає чіткої кореляції там, чи це Європа, чи Росія, куди ми там йдемо. Тут більше такі, ну, такі соціальні буде, очевидно, просто Лукашенко надоїв великій кількості білорусів, можливо, і більшості навіть, бо зараз важко
визначити по результатам виборів протестам, де ж там та більшість є. Просто, ну, скажімо так, остогидло багатьом білорусам 26-літнє правління і дуже часто такі, ну, дивні кроки, які робив Лукашенко, все-таки білоруси, ну, європейці, тут культура європейська, це не Азія. От, скоріше, це і є приклад. Тому навряд чи протестанти, ці, хто протестують, готові до того, щоб Лукашенко залишив, щоб були чесні відкриті там вибори разом з Лукашенком. Очевидно, що буде вимога, щоб його там не було, в принципі, ніяк. Тому зараз розвиток подій може бути дуже, дуже різноманітним, але повторюю, якщо буде продовжене застосування сили, то, ну, сценарії можуть бути дуже катастрофічні, я думаю, для Лукашенка, так і для білорусів загалом. А яку позицію має зайняти наша країна? Я маю на увазі, вона, Україна має офіційно визнати легітимність чи нелегітимність білоруських виборів. До прикладу, в Канаді вони взагалі не визнали, що вибори відбулися демократично і їхні результати не визнають. У Англії теж, в Євросоюзі там цілий документ видали про те, що засуджують дії Лукашенка по відношенню до свого народу. От як діяти нашій стороні? Ну, я думаю, що так, як діє Україна, десь так і це виглядало б логічно, що мається на увазі. Хто переможе, якби це не звучало, можливо, цинічно, там є Україна. Складна ситуація, Лукашенко так себе повів, і, в принципі, немає привітання з перемогою на виборах, немає схвалення його як президента. Це вже пункт А, так? З одного боку, немає там якоїсь чіткої артикульованої підтримки з боку президента там, чи його оточення з білорусів в їхньому спротиві. Тут теж логічно зрозуміло, тому що, можливо, ну, будемо бачити при переході влади, як все відбуватиметься, яку карту може зіграти Україна. Тут проблема України в чому заключається? Що на відміну від Польщі, там, навіть Британії частково, ну, Польщі особливо, тобто були створені різні культурні білоруські центри в Польщі. Дуже велика кількість молоді і політиків в Польщі перебували, так? І фактично зараз вони готові війти в білоруську владу, і Польща готова там проявити власні там інтереси і вплинути на формування білоруської влади в майбутньому. Україна всього цього не робила, на жаль. Хоча кого ми таку мали створювати тут свої осередки, зараз ми могли б розігрувати якісь різні карти, мати різні варіанти сценарію. Так як Україна досі, ну, жодним чином, по суті, не була присутня в Білорусі, більше того, ні і Порошенко, і тепер президент Зеленський, попередній, і так люб'язно з Лукашенком обнімалися, ми демонстрували всяку приязнь їхнім лідерам. Ну, тому зараз розвертатись, грати в гру, не маючи за спиною нічого, тобто це підіграти ті ж Польщі, там, підіграти іншим країнам. Маю на увазі, піти різко проти Лукашенка. Підтримати, ну, це теж було б абсурдно, тим паче ситуація, коли Україна сама пережила Майдани. Інша справа, що тепер буде з мінським процесом, так званим. Тут вже цікавіша історія, чи переносити місце зустрічі, чи, ну, тут дуже багато тепер вже залежить, бачите, як здавалося, вибиралося таке місце, яке є стабільним, надійним, і куди можуть приїхати, от, власне, ці представники терористичних організацій, так, бо, звичайно, в Європу вони складно буде приїжджати. Я маю на увазі Європейський Союз. І була вибрана Білорусь як така нейтральна, ще й плюс до всього стабільна країна, і от тут можемо проводити переговори. Тепер виявилось, що це саме більша точка нестабільності в Європі. От тут вже питання складні, як би не було парадоксально, внутрішньобілоруська ситуація впливає на вирішення конфлікту на Донбасі, по суті. Безпосередньо, якщо припустити той сценарій, що Лукашенко погодиться на пропозицію про себто допомогу від російської сторони, тут же потенційна загроза йде для нас. Ну, звичайно, але тут, якщо ми візьмемо з точки зору України, то, ну, можливо, це цинічно прозвучить, але цей протест, який є в Білорусі, він все-таки більше, ну, я вбачаю більше цього плюсів для України. Чому? Тому що в випадку, якщо Росія зараз різко займе позицію Лукашенка, поки є легка підтримка, але якщо дійсно буде жорстка підтримка, то фактично, ну, Росія може отримати серйозний спротив всередині Білорусі. Тобто велика кількість білорусів може виступити проти Росії, що ще місяць тому виглядало абсурдним. У нас понад 1000, якщо не помиляюсь, кілометрів кордону з Білорусією. То якщо ми беремо військові дії, то, звичайно, якщо б режим, який є в Білорусі, був повністю проросійський, Росія легенько зайшла на кордони з Україною, ну, ми розуміємо ситуацію. А зараз це вже виглядає не так однозначно, навіть при тому, якщо Лукашенко там запросить Росію чи так далі. Тобто може опинитися зони спротиву в самій Білорусі. Тому стратегічно, якщо виходити там з якихось можливих варіантів розвитку подій про широкомасштабний наступ Росії, про що говорить наша розвідка в тому числі, то це, що зараз відбувається в Білорусі, то воно дає нам надію на те, що спротив він може бути не тільки в Україні, і Росії потрібно буде ще розібратися спочатку з Білорусі для того, щоб дійти навіть до цих кордонів. Повторюсь, якби це не звертало
звучало цинічно, ну хочеться, щоб того сценарію, звичайно, не було, але розглядати ми повинні усі варіанти. Ярослава, оці заяви Лукашенка стосовно змін до Конституції, це реальний варіант вирішення питання та передачі влади, якщо все-таки більшість людей проголосують за, чи це як один із способів, аби відтягнути час? Ну, це один спосіб витягнути час, вступити в переговорний процес і мати змогу, очевидно, взяти участь в наступних виборах і вже спробувати перемогти, скажімо так, без ніяких питань, легітимно. Якщо ми пригадаємо революцію, яка була в Україні, також на певному етапі Янукович погодився на зміни в Конституцію і пришвидшення виборів, тоді у нас так вибори мали бути в 15-му році, а погоджувався Янукович про те, щоб вони відбулись в грудні 14-го, вже після крові, після вбивств. Але ну на ці переговори йшли і лідери опозиції, йшли представники заходу. Інша справа, що далі ну протест відбувався в центрі столиці. Янукович покинув країну. Тому звичайно, тут Лукашенко також пробує зняти цей градус напруги місцями. Оцей похід до людей, це демонстрація сили для своїх виборців. Тут готовність піти на певні переговори щодо зміни конституції. Тобто він шукає варіанти, це ну помітно намагається вийти з цієї ситуації, яку втрапив. Поки це виходить, ну не сильно будемо відверті, так те, що ми бачимо по навіть по телекартинці, не тільки, але Лукашенко намагається знайти вихід з того, що він 26 років, скажімо так, на колоті у Білорусі, тому що очевидно, те, що відбувається зараз, це не причина одних виборів. Це щось дуже довге і складне. І пропущений момент був не зараз. Попри події у Білорусі, в нас ще є свої не менш важливі да питання, які необхідно вирішувати. Я маю на увазі це засідання тристоронньої контактної групи, яке відбудеться вже сьогодні. От як ви вважаєте, Ярославе, чи зможуть сторони, так, зокрема українська сторона, вона оновилася, в неї новий очільник, це Леонід Кравчук, а також до нього доєднався Вітольд Фокін. Як ви вважаєте, вони зможуть домовитись до чогось такого, ну, фундаментального, маю на увазі, що трохи зрушить з місця це питання? До прикладу, обмін полоненими, про який нещодавно заявляв глава Офісу Президента Андрій Єрмак. Або, може, про продовження режиму перемир'я? Ну, насправді, так звана ця тристороння контактна група, ну, її вплив перебільшений, маю на увазі, перебільшений в сенсі тому, яка увага приділена до цієї групи. Насправді це питання не вирішується на вищому політичному рівні. Це на рівні керівників держав, на рівні прем'єр-міністра, на рівні радників президентів був такий формат. Так, а тут більше, скажімо так, все-таки виконавчий апарат, власне, це тристороння контактна група. Тому якщо не буде домовленості на вищому рівні про обмін полоненими, то тут навряд чи можна на щось розраховувати. А інша справа, як буде рішення, то вже всі технічні деталі цього обміну лягають безпосередньо на ТКГ. І так ціла низка інших питань. Тому я не думаю, що там заміна Кравчука на Кучму, там Кучми на Кравчука і так далі сильно змінює ситуацію. Ні, все залежить все рівно від, перш за все, звичайно, від російської сторони, яка або йде на діалог, або продовжує війну. І, звичайно, багато залежить від українського керівництва, як воно може переконувати Росію, чи там за допомогою тиску західного, чи іншим чином. Тому я, ну, тому зараз сам факт заміни Кравчука, він не свідчить про те, що ми можемо говорити про плюс чи про мінус в цих переговорах. Процес триває, і навряд чи можна розраховувати зараз на якісь серйозні такі зрушення і поступи. Ну добре, тоді виникає питання, наскільки взагалі ефективний цей мінський формат, якщо ви кажете, що все одно все залежить від Росії. Як вони захочуть, так ми і будемо танцювати, грубо кажучи. Ну тобто, яка альтернатива є цьому? То ми змінюємо склад, ми до чогось домовляємось, ми виконуємо зі своєї сторони, а все одно останнє слово за російською стороною. Ну формат є такий, який він вже є, що я маю на увазі. Іншого формату немає, звичайно, влада діє в цих рамках, які були визначені раніше, теперішня влада. Але попри те президент заявляє неодноразово, що можна інші майданчики шукати, потрібно шукати. Але крім заяв, більше року справа до конкретики не дійшла. Тому я думаю, попри неефективність, попри складність цього переговорного процесу, ТКГ, оце Мінськ, ця група, ну вона триватиме ще і процес продовжуватиметься. Просто тут не потрібно, скажу, ну, перебільшувати вплив конкретних та персон, які власне виконують більше так виконавчу, операційну, технічну функцію. Від них багато залежить, тому що якщо ми говоримо про обмін полоненими, від цього залежать сформовані списки, залежить там
кількість людей. Тобто ціла низка речей, вони залежать від них, знову ж таки, там про пункти роботи пропускних і так далі. Але самі політичні рішення про те, там закриваємо цей пункт, не закриваємо, робимо обмін полоненими, не робимо. Ну це на вищому політичному рівні. Те, що залишається ключ в Росії, ну, очевидно, тому що Росія перебуває на території України, Росія окупувала українську територію. Тому звичайно, що крок перший, якщо ми говоримо про мир можливий там з Росією, що це така далека перспектива. Навіть саме це слово, якщо воно звучить, то тільки звичайно без волі Росії на даному етапі це виглядає неможливо. Можливо, ситуація зміниться з часом, рік-два нам потрібно потерпіти, тоді ініціатива буде на нашій стороні. Тоді Росія буде змушена діяти повністю, скажімо так, враховувати наші інтереси більше, ніж це є зараз. Тому що події в Білорусі, вибори в Росії, ситуація може змінитися. Тому тут момент затягування переговорів і втягування Росії, оце таке невизначення, яке є зараз, це може бути і найкращим варіантом. Тобто ми вимагаємо якихось там сутніх змін, зрушень, ну але потрібно розуміти, що є ситуація. То складно зараз так мені сказати, так краще чи так гірше. Я думаю, на цю відповідь навіть ті, хто ведуть переговори до кінця, не можуть знати. Тому що ситуація може змінитися там за любий там місяць, два, три, і може все виглядати по-іншому. Зараз ми перебуваємо в такому тупику. Єдиний плюс, що так справді менше обстрілів, практично немає вже. Так менше поранених, там менше гинуть люди. Це вже маленьке таке, хай ну не яке, але зрушення. А далі так і буде все пробуксовувати, і це дуже важко. Навряд чи можна розраховувати на серйозні зараз зміни. Зрозуміло. Ярославе, ну і паралельно з темою питання вирішення конфлікту на Донбасі, в нас йде боротьба з пандемією, яка спричинена коронавірусом, так? І от Київ, столиця наша, вже у так званій жовтій зоні, ще ряд областей повертаються до посиленого карантину, зокрема у Херсоні та Одесі. Заборонені масові заходи та розважальні після 12-ї ночі. Як реагувати на це з огляду на те, що Всесвітня організація охорони здоров'я заявляє про те, що карантин себе не виправдав і закликає не повертатися до посилення обмежувальних заходів. Однак спочатку вони заявляли про те, що карантин необхіден, потім вони говорили про те, що масковий режим не врятує здорових людей, він не допомагає, потім знову повертається до того, що маски все-таки необхідні, а зараз заявляють про те, що карантин не потрібен, а тільки масковий режим та збереження дистанції 1,5 метри. Ну, мені важко судити, мені важко судити там щодо медичної частини, де праві, де не праві, там так це питання більше до медиків, але звичайно погоджується з вами, логіка абсолютно абсурдна. Але я думаю, щоб шукати, якщо ми говоримо про політику, то тут потрібно дивитися наступним чином. Ми заходили в цей карантин жорсткий в березні, зараз ми з нього вийшли і дивимося, що ми маємо по факту. А по факту ми маємо те, що кордони перекриті. Переформатована місцями економіка, але ключове це те, що перекриті кордони. І той же Європейський Союз фактично в ручному режимі визначає, яка країна яким чином в'їжджає на їхні території. І це не є порушенням, уже не вважається порушенням. Без візу, прав людини, цілу низку інших речей. Я думаю, там десь потрібно шукати відповідь на питання, чому ті чи інші уряди діють так, як вони діють. Тому що ВООЗ це одна історія, там свої завдання, а уряди окремих країн там свої завдання. Звичайно, що для ВООЗу що важливо там, якщо ми ну кинемо там якісь загальні гуманітарні речі, важливо звичайно, щоб відповідні кошти виділялися на боротьбу з пандемією. Відповідно, щоб кошти йшли в медицину. Це впливає вже на розподіл відповідно фінансових потоків, де ВООЗ може на них впливати. Для кожної держави свої там завдання. Тому зараз також складно ну передбачити, як буде далі. Я думаю, все таки політика братиме верх більше ніж там. Сама от епідемія, те, що ми зараз по суті десь і бачимо, коли рішення є більше хворих, так от навіть на спортивні змагання будь-які в Україні проводяться при величезній кількості вже хворих, так там ну величезні порівнянні з попередніми цифрами, попри те, що було раніше менше, і так в багатьох країнах. Тому думаю, політична логіка перемагатиме, і кожна країна діятиме. Використовуватиме ситуацію з коронавірусом для своїх політичних цілей. Ну а як ви оцінюєте заяву головного санітарного лікаря Віктора Ляшка стосовно того, якщо Україна на 50% опиниться у червоній зоні, то вибори можуть перенести на місцях? Взагалі, це наскільки мені відомо, юридично такого не прописано у конституції, тобто це неможливо. А як врегульовувати дане питання, якщо все таки буде висока епідеміологічна ситуація, загрозлива, я маю на увазі? Юридично справді не врегульовано, і дивно, що санітарний лікар
оголошує про те, можуть бути вибори чи не можуть вони бути. Очевидно, що це питання мало би все-таки адресуватися як мінімум там ЦВК і загалом владі, а не, напевне, замикатися за санітарному лікарю. Знову ж таки, він сказав, може бути, може не бути. Знаєте, це таке формулювання, теза вкинути, так? А щодо того, що юридично не прописано, така ціла низка, те, що запроваджували за нас карантинні ці обмеження, всі, які були, ну більшість з них відверто не корелювалися жодним чином ні з Конституцією, ні з законами і так далі. Ще досі немає висновку Конституційного суду, чи взагалі цей карантин був конституційним чи ні, ми чекаємо так, ці роз'яснення. Тому, в принципі, може влада піти і на перенесення виборів, але, знову ж таки, це, скоріш за все, буде десь політична частина відігравати велике значення, не тільки коронавірус. Зрозуміло. Ярославе, дякую вам за включення. Нагадаю, що з нами на зв'язку скайпом був політолог Ярослав Макітра. Обговорювали подію у Мінську, вирішення конфлікту на Донбасі, ефективність карантину в Україні, а також можливість скасування чи все-таки проведення місцевих виборів восени. Дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами. Ми працюємо для вас, аби ви були у курсі усіх політичних подій. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей.